Російські окупанти атакували Харківську та Херсонську області 26 грудня, унаслідок чого загинули троє людей. Як повідомляє Головне управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Харківській області, уночі 26 грудня близько 2:30 російські війська завдали артилерійського удару по селу Подоли Курилівської громади Куп'янського району. Унаслідок одного із лучань сталося загоряння у приватному будинку. Площа пожежі становила близько 120 квадратних метрів. У будинку рятувальники виявили тіло загиблого чоловіка. Крім того, очільник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін повідомив, що окупаційні війська атакували Херсонщину знову. О півдні по Микільському зафіксовано щонайменше 26 прильотів. Ворожим вогнем пошкоджено з десяток житлових будинків. Під завалами однієї з оселя рятувальники виявили тіло загиблого 71-річного чоловіка. Також близько 10:40 росіяни обстріляли тяганку. Травми, несумісні з життям, отримала одна людина.